Львівський центр краєзнавства, екскурсій та туризму – це десятки позашкільних гуртків та секцій. Тут діти вчаться розробляти екскурсійні маршрути, ходити в експедиції та виживати посеред дикої природи. Центр краєзнавства орендує майже 10 гектарів землі у Карпатах. Там розташовані 3 дитячі табори. Лише цього року їх відвідали 6 тисяч учнів з усієї області. Цим комунальним закладом 19 років керував Михайло Набитович. Минулої п'ятниці його звільнили з посади за одноразове грубе порушення трудової дисципліни. Я сам не розумію, що це за грубе порушення, оскільки після комісії обласної ради, яка їздила по наших базах, фотографувала і так далі, мене звинувачували у безгосподарності. За що ж звільнили Набитовича, не змогла чітко пояснити і людина, яка підписала наказ – керівниця обласного департаменту освіти Любомира Мандій. Натомість передала знімальній групі довідку оцінки діяльності Центру краєзнавства. Порушення розписані на 27 сторінках. Він справді має добрі напрацювання в національно-патріотичному вихованні, але директор центру – це не тільки напрямок роботи, це і фінансово-господарська діяльність. Там було неналежним чином організована ця робота, були зауваження до роботи фінансової частинки цього центру, і на цій підставі ми змушені були реагувати. Комісія департаменту зазначила, що директор неправильно розрахував вартість оренди будиночків на карпатських турбазах. Мовляв, здавати будиночки треба було дорожче. Через це, мовляв, центр не заробив понад 300 тисяч гривень. Це майно – це власність всіх мешканців області. І людина, яка відповідає за це майно, зобов'язана ефективно, належним чином господарювати, надавати послуги, а там, де це є можливо, приносити певні кошти, і ці кошти мають служити громаді. От що я маю на увазі. Також чоловіка звинувачують у поганому стані карпатських баз. Та колишній директор каже, грошей від області на ремонти майже не отримував. Тільки 120 тисяч було на біжучий ремонт. Удумайтеся, 120 тисяч на сьогоднішній день. За тих 120 тисяч ми планували обкласти плиткою на турбазі Карпати сходову клітку, яка вже руйнується. Однак і цих грошей центр так і не дочекався. Вона мала виділити на ремонт сходів перед корпусом 120 тисяч, які в результаті були забрані. Так вам тих грошей ніхто і не видав? Ніхто не видав. І сходи не відремонтували? Не відремонтували. А взагалі ремонти ви як робите там? Власними силами. Фарбуємо, ремонтуємо, клеємо шпалери, косимо, прибираємо. Все власними силами. Тож усі витрати на ремонти та благоустрій турбаз покривалися коштами благодійників та платнею від батьків. Звільнення свого директора підлеглі пов'язують з бажанням відібрати майже 10 гектарів землі, на яких і розташовані бази відпочинку. Розчищають дорогу для якоїсь людини, яка буде виконувати чітко вказівки обласної ради. Я б не хотів всю обласну раду сюди змішувати, але оцю більшість, яку очолює пан Гірняк і пан Ганущин, і пан Домчак, явно розчищається дорога, і треба поставити людину, яка підпише ті папери, які треба підписати. Михайло Набитович не приховує, що його не один раз просили добровільно піти з посади. Гірняк Володимир прямо сказав, що ми влада, ми система, і ви проти системи не підете. Що значить піти проти системи? Він зобов'язаний виконувати рішення, законні рішення Львівської обласної ради. Це яке політичне? Послухайте, це не політичне. Я особисто до нього, я от зразу погодився вам дати інтерв'ю, можу сказати, він хороший дядько, але це не професія. Наразі обласний центр краєзнавства, екскурсій та туризму залишається без директора. В обласній раді пообіцяли шукати заміну через відкритий конкурс. Марта Когут, Вікторія Івеськевич, Роман Миленький, Західнет, новини.